Радіо НВ. Я Дмитро Тузов, вітаю вас. Триває наш ефір, і з нами на зв'язку Максим Степанов, міністр охорони здоров'я України. Пане Максиме, сподіваюсь, ви мене чуєте зараз. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Добрий вечір. Чудово, чудово. Пане міністре, дякую, що вийшли на зв'язок. Я сьогодні побачив інформацію, це розслідування Bihus.info, в якому йдеться про те, що станом на 20 серпня лише 37 мільйонів гривень виділили з фонду боротьби з COVID-19 на засоби захисту для медиків. А це 1.5% від загального бюджету фонду, який складає 2,4 мільярди гривень. Це на, ну, фактично на систему охорони здоров'я в цей складний період протидії коронавірусу. І що решта грошей на сьогодні не освоєна, а більшість товарів з переліку так і не закуплена. Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію. В нас загалом на закупівлю засобів індивідуального захисту виділено було 2,9 мільярда гривень, із яких 600 мільйонів, ну близько 600 мільйонів. Зникає у нас зв'язок. На жаль, ми зараз не чуємо Максима Степанова. Це кошти, які були розроблені, які йдуть на закупівлю обладнання. А решта суми через ДП медичні закупівлі закуповують відповідно засобів індивідуального захисту. Це стосується респіраторів, масок, захисних комбінезонів там і таке інше. Звідки беруть інформацію ваші колеги, що виділена нібито така мала сума, ну, мені невідомо. Пане міністре, я вас прошу повторити. Справа в тому, що ми не почули фрагменти вашої відповіді, а почули про те, що ви сказали, що було виділено з антикоронавірусного фонду 2,9 мільярдів гривень, ну, майже 3 мільярди гривень, так? І далі у нас зв'язок просто обірвався. Як втім і зараз, між іншим. Тобто фіксуємо нестабільність зв'язку, а я зараз не чую, на жаль, Максима Степанова, хоча дуже хочу його почути в ефірі, як втім і ви. Зрозуміло, що у нас питань багато, і ми так планували нашу бесіду, що ми будемо говорити, зрозуміло, що не лише про протидію COVID-19, тому що, на жаль, люди хворіють іншими хворобами, і зрозуміло, що дуже важливо, якою є стратегія Міністерства охорони здоров'я в питаннях проведення медичної реформи, якою вона буде, які плани на наступний рік, а скільки в бюджеті може бути закладено грошей для того, щоб система охорони здоров'я у нас працювала. Я думаю, що дуже важливо також, я зараз, знаєте, я так анонсую фактично нашу розмову, тому що розумію її важливість. І наскільки важливо зробити так, щоб система охорони здоров'я не лише працювала, а і наші медики залишались в Україні працювати. Тому що медики – це стратегічний ресурс для будь-якої країни. Максим Степанов з нами, якщо я не помиляюсь. Пане міністре, ви мене чуєте зараз? Да, зараз вас чую. Чудово, так, у нас ось ці проблеми, давайте їх спільно подолаємо. Та, отже тоді дуже швидко, майже 3 мільярди гривень. Яка кількість грошей реалізована за цей період з травня? 2,9 мільярда гривень було виділено, 600 мільйонів – це закупівля тест-систем, лабораторного обладнання і сплата коштів нашим фахівцям, які працюють в лабораторних центрах. 2,3 мільярда на закупівлю засобів індивідуального захисту, вже закуплені і розподілені майже всі по регіонах і респіратори, і захисні маски, щитки. Зараз триває закупівля, відповідно, костюмів біологічного захисту. Все це відбувається через ДП медичні закупівлі. Ці закупівлі розпочали ще наприкінці травня, якщо мені не зраджує пам'ять. А чи не припізняємося ми з такими закупівлями? Ні, ми не припізняємося такими закупівлями, ми постійно моніторимо ситуацію, ми знаємо, яка кількість засобів індивідуального захисту в нас перебуває відповідно в наших лікарнях,
І це ж ви ж зараз говорите виключно за ті кошти, які закуповуються через кошти державного бюджету безпосередньо через ДП медичні закупівлі. Так, є так. Ще інші ресурси, які використовуються, в тому числі і кошти, які отримують лікарні, які працюють з COVID-19. Тому в нас в лікарнях в середньому десь на півтора місяця є відповідних засобів індивідуального захисту. Розраховано на півтора місяця, виходячи з сьогоднішньої динаміки. А ось ці інші кошти, це ви маєте на увазі кошти місцевих бюджетів і те, що волонтери підвозять, я правильно розумію? Ні, я маю на увазі кошти, які йдуть з державного бюджету на фінансування лікування хворих з COVID-19. Процес лікування там передбачений, в тому числі і заробітні плати, і ліки, і в тому числі інколи в них залишається ресурс, на який вони безпосередньо вже лікарні закуповують, в тому числі засоби індивідуального захисту. І в тому числі і кошти, звичайно, і кошти місцевих бюджетів, бо мова ж йде загалом про державу. Да? Це ті ресурси, які є в областях, які були передбачені в обласних бюджетах, які на пропозиції голів обласних державних адміністрацій були спрямовані саме на боротьбу з COVID-19. До речі, 2,9 мільярди гривень з антикоронавірусного фонду, який складав 66 мільярдів гривень, це не замало, якщо ми говоримо про медицину, та ще й в умовах пандемії. Як ви вважаєте? Ну, там, окрім того, є ще 15,8 мільярдів, які були направлені на процес лікування, на фінансування лікарень, які борються з COVID-19. 5,3 мільярда гривень направлені на відповідне фінансування закупівлі обладнання для приймальних відділень, відділень екстреної медичної допомоги. 5,9 мільярда разом з державного бюджету, в тому числі і з ковідного фонду, направлені на підвищення заробітної плати, доплати, які почнуть з 1 вересня нашим медичним працівникам, лікарям, медичним сестрам, молодшому медичному персоналу. А ці тому всі... я вважаю, що не можна розглядати виключно, тобто брати цю цифру 2,9. Я вам перелічив ті ресурси, які були в тому числі направлені на от саме на фінансування медицини. А ці ресурси це ж не виключно з антиковідного фонду. Я ж правильно зрозумів? Ні, ну лева частина це якраз ковідного фонду. Частина, так, частина. Більша чи менша? Ну, частина? Лева, я ну, майже там майже 90%. Те, що я вам прилічив, це тільки із кошти, які 5,9 мільярдів, ну майже 6 мільярдів, 5 мільярдів 995 мільйонів, це кошти, які йдуть на підвищення заробітної плати, починаючи з 1 вересня. І там, окрім коштів з ковідного фонду, передбачені ще кошти з інших джерел, які запропонувало Міністерство фінансів. Тут, я думаю, доречно запитати про зарплати лікарям і про доплати медикам, які протидіють поширенню COVID-19. Якою є ситуація зараз? Ну, в нас чітко передбачено і ті пакети, які в нас є через Національну службу здоров'я сплачуються за лікування хворих на COVID-19, вони передбачають, що всі медичні працівники, які працюють з хворими на COVID-19, отримують доплату в розмірі 300%. Виходячи з той ситуації, яку я бачу, перебуваючи в регіонах, а я майже кожного тижня виїжджаю в той чи інший регіон, і саме там я спілкуюсь безпосередньо з лікарями, окрім там головних лікарів, да? То ситуація, ну, тобто, вони, тобто, якихось таких великих скарг я не чую. Звичайно, виникають поодинокі такі випадки, але ми ж розуміємо, що в нас зараз трішки інша система. В нас є комунальні неприбуткові підприємства, які отримують кошти. Тобто це не суто вже таке бюджетне фінансування. В той же час я неодноразово наголошував, що заробітна плата, яка на сьогоднішній день є в наших медичних працівників, яка була 29 років, це неприпустима заробітна плата. І одною із складової реформи, і про це наголошував президент країни, повинно бути суттєве підвищення заробітної плати. В нас заробітна плата в сфері охорони здоров'я на 30% менше, ніж середня заробітна плата по країні. І ну, це просто неприпустимо. Звідки беруться і всі ті проблеми, які ми знаємо, що від'їжджають наші медичні працівники, і лікарі, і середній медичний персонал, вони просто виїжджають за кордон.
У нас близько 50 тисяч медичних працівників, лікарів саме, це пенсійного віку. І, звичайно, це вже питання такої національної безпеки. І саме тому ми наголошуємо на суттєвому підвищенні заробітної плати. І перший такий крок ми робимо саме починаючи з 1 вересня, коли буде підвищена заробітна плата і лікарям, і середньому медичному персоналу, і молодшому медичному персоналу. Так, ви знаєте, ми вчора рахували ці гроші разом з міністром фінансів паном Марченком. І вирахували, ну це не складно зробити насправді, доплата складатиме лікарям 276 гривень. Я розумію, що це краще, ніж нічого, але ми ж усвідомлюємо, що цього критично недостатньо. В цьому зв'язку... А яким чином це ви порахували 276 гривень? Мені просто цікаво. А це рахується від мінімальної зарплати. Як нам вчора пан Марченко розповідав, то доплати будуть саме таким чином і враховуватися, і підвищення складатиме в середньому ось на цю суму. Якщо це не так, ви можете це зараз озвучити. Значить, я просто, ну, знаючи скрупульозний Сергій Михайлович, я думаю, що або він щось неправильно зрозумів, або його неправильно зрозуміли. В нас доплати, які будуть починаючи з першого. Я зрозумів, про що ви говорите. Це підвищення мінімальної заробітної плати. Так, і пов'язані тарифні сітки медиків, правильно. Ми говоримо про доплати, які будуть, починаючи з 1 вересня, згідно прийнятого рішення уряду, в нас на 70% буде доплата зроблена лікарям, вона розраховується від тарифної сітки, і це в середньому десь на 3,5 тисячі гривень. Якщо ми говоримо про середній медичний персонал, тобто це медсестри, фельдшери, то це плюс 50% мінімальної заробітної плати, це близько 2,5 тисяч гривень. І молодший медичний персонал, це 25% мінімальної заробітної плати, тобто близько 1250 гривень. От такі доплати передбачені, починаючи з вересня і до кінця року. Тобто це спеціальна зміна тарифних сіток, яка стосується саме медиків. Я правильно розумію? Це було відповідно, не просто, це було прийнято відповідне рішення уряду щодо підвищення заробітної плати саме медичним працівникам, які працюють в лікарнях, тобто це друга і третя ланка охорони здоров'я. Тому що про це ми з вами далі ситуація з сімейними лікарями набагато краще, ніж ситуація з лікарями, які працюють в лікарнях сам. Про це ми з вами будемо далі говорити. А Максим Степанов, міністр охорони здоров'я України, з нами на зв'язку. Послухаємо новини і повернемось до нашої розмови. Новий вечір на радіо НВ. Новий вечір триває. Я Дмитро Тузов, а на зв'язку з нами міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Пане Максиме, ми трохи з вами втратили часу через проблеми із зв'язком, тому я спробую зараз пришвидшитись. Сподіваюсь, ви мене зараз чуєте. Да, чую. Домовились, давайте. Чудово, так. Чи правда, що затримки в доплатах медикам, от ті самі 300% медикам, які протидіють поширенню пандемії, складають 3 місяці в деяких регіонах? Мені про це повідомив Андрій Олександрін, керівник національної експертної групи з інфекційного контролю. Ну, в мене немає такої інформації. Я обов'язково запитаю в Андрія, звідки в нього така інформація і де саме, в яких лікарнях таке може бути. Тому що фінансування відбувається в повному обсязі. Я зрозумів. Східні регіони, я так зрозумів, Донецька, Луганська області. Забезпеченість захистом для медиків в лікарнях, як ви оцінюєте на цей момент? Згідно даних, які нам подають відповідні лікарні, які працюють з ковідом, в середньому на 1,5 місяця вони забезпечені, виходячи з цього стану. Якою є ситуація в державних клініках і в лабораторіях, які проводять ПЦР-ПЛР-тести? Я от бачу повідомлення, телеведуча Марічка Падалко, яка перехворіла на COVID-19, я дослівно зараз цитую, що погано з державним тестуванням? Це те, що результат про наявність COVID-19 ми отримали за 9 днів після здачі. Ну це забагато, мені здається, 9 днів. Як ви вважаєте?
Звичайно, це забагато, і в нас виникають інколи такі ситуації, вони виникають в особливо великих містах, але я хочу наголосити, що на початку пандемії в нас взагалі була повністю зруйнована система лабораторних центрів. Підкреслюю, повністю була зруйнована. Ми робили 200 тестів на добу, 200. А сьогодні ми робимо майже, на минулому тижні більше 22 тисяч ми зробили на добу. Це в державних установах? Ми працюємо як державні наші лабораторні центри, так і на наше замовлення роблять відповідні приватні лабораторні центри. І також лабораторні центри Держпродспоживслужби, які ми перетворюємо. Додатково збільшуючи потужності саме державних лабораторних центрів, закуповуючи обладнання. В нас до початку пандемії останній раз обладнання оновлювалось в лабораторних центрах в 2009 році. Це була остання закупівля. Майже 10 років пройшло. Так, але ми з вами бачили, що не так багато грошей у нас виділено на медицину, на закупівлі. А собівартість тестування ПЦР-ПЛР нам є відомою? Я це до чого запитую? Чи можна зменшити вартість цих тестів, аби збільшити кількість людей, які тестуються в приватному порядку і не лише в державних лабораторіях? Ну, якщо ми кажемо про ті тести, які робимо ми, з урахуванням повністю всіх складових, це вартість тестів, обладнання, заробітна плата, 300% лаборантів і все решта, всі складові, то в нас виходить до десь близько 850-870 гривень. Це собівартість, так? Це вартість, так. Да, це вартість, скільки це коштує нам для держави. Тобто ми закуповуємо тест-системи, закуповуємо всі реагенти, платимо заробітну плату, відповідно підвищену в наших лаб-центрах. І таке інше. До речі, що вам відомо про розробку українських тестів? До чого я питаю? Зокрема, академік Комісаренко мені розповідав, що інститути були готові, виходили на Раду національної безпеки України із зразками тестів, але не отримали фінансування. І тому Україна не отримала українські тест-системи, які могли бути сертифікованими, і вони менше б коштували. Я ще раз наголошую, що ми закуповуємо зараз і користуємось виключно українськими тест-системами. У нас є три українських виробника, в якого ми, які пройшли відповідні верифікації і на тест-системах, яких ми працюємо. Те, що стосується Інституту мікробіології, то вони саме і повинні займатися саме розробкою, на наше переконання, тест-систем, а не промисловим виробництвом, в них просто немає, ну, тобто, відповідних потужностей, які треба збудовувати. Але ми над цим працюємо і думаємо, що вони будуть дуже сильно, скажімо так, завантажені роботою. Наскільки реальними є зараз посилення карантину в окремих регіонах найближчих часом і в яких саме? Що ви маєте на увазі, наскільки реально? Ну, а наскільки реально запровадження посиленого карантину? Це коли знову там почнуть, наприклад, заборону на громадський транспорт чи якісь інші там закриття якихось закладів? Існує такий ризик? Дивіться, в нас на сьогоднішній день діє адаптивний карантин. В залежності від епідеміологічної ситуації в місті або в районі ми запроваджуємо різний рівень небезпеки. Про те, що ви говорите, це червоний рівень небезпеки. Це коли всі показники достатньо високі, тобто конкретна кількість вновь виявлених захворівших за останні 14 днів на 100 тисяч населення. Коли вони перевищують відповідні показники, вводиться червоний рівень небезпеки. На сьогоднішній день в нас 14 таких міст або районів, в яких введений червоний рівень небезпеки. Наступне засідання комісії, яка встановлює відповідні рівні, буде в нас відбуватися завтра. Завтра ми будемо бачити цифри, і, ну, тобто пройде ці 14 днів, будемо завтра ще або вводити, або не вводити, в залежності від епідситуації в регіоні. Рішення приймає комісія, чи доцільно це спустити на місцевий рівень? От я чув, що у Франції, наприклад, місцева влада приймає рішення стосовно обмежень і несе відповідальність, зрозуміло, за це рішення. Чому питаю? Тому що ми з вами бачимо протести там з регіонів, які говорять, що вони не готові до посилення карантину і навіть не будуть його запроваджувати.
Ну, ви ж самі відповіли на своє запитання. Мабуть, відповідальність перед своїми громадянами і перед здоров'ям своїх громадян в Франції, у місцевої влади набагато вище, на жаль, ніж в нас. В нас, у нас вже був прецедент, коли ми раніше, там, умовно кажучи, в липні місяці, наприклад, в нас це була відповідальність місцевої влади. І вони, ну, практично ніхто не вводив ніяких обмежень, і замість пом'якшення карантину почали просто скасовувати всі правила. А ці правила, вони є життєвою необхідністю, я на цьому наголошую. Тобто ніхто б не вводив би ніяких правил, якщо б в нас була гарна епідеміологічна ситуація. І для того, щоб не захворіти, треба дотримуватися цих правил елементарних. Якщо ти їх не дотримуєшся, є зростання відповідно хворих і вводиться інший рівень небезпеки, який вводиться більш жорсткі обмеження. У вас як у міністра і, власне, у міністерства, які інструменти є для того, щоб це виконувалося? Тому що ми з вами спостерігаємо, що в багатьох регіонах, та і в Києві, досить часто не виконуються норми карантину. Міністерство охорони здоров'я має функцій щодо системи контролю. В нас систему контролю виконують інші правоохоронні органи. Це Національна поліція, це Держпродспоживслужба, яка підпорядкована Міністерству економіки, це Держприкордонслужба, ну, тобто в залежності від компетенцій і від ситуації. Ну, тобто у вас Міністерство охорони... Виключно рекомендаційний характер. Ми встановлюємо правила, виходячи з епідеміологічної ситуації. Наші епідеміологи, які працюють в структурі Міністерства охорони здоров'я, вони проводять розслідування, виявляють контактних хворих. Ми працюємо над тим, щоб надавати всім без виключення громадянам медичну допомогу. Для нас це є пріоритетом, саме здоров'я і життя громадян. І виходячи з своєї компетенції, ми це робимо. В тому числі, наприклад, ті ж тестування або забезпечення лікарськими засобами. На вашу думку, чи добре ми підготувалися до нового навчального року? Багато дітей і студентів так чи інакше підуть до навчальних закладів, та? І які ризики існують у зв'язку із тим? Ну, мені здається, що ті рекомендації, ті правила, які були розроблені Міністерством охорони здоров'я разом з Міністерством освіти, я про них вже декілька днів говорю, вони всі ці рекомендації є на сайті Міністерства охорони здоров'я, ми і далі будемо поширювати комунікацію. При їх дотриманні ми бачимо ситуацію як абсолютно контрольовану, стабільну, але головне, щоб їх дотримували. Вони абсолютно не важкі. Вони були розроблені з урахуванням, в тому числі, нашої ментальності, да, там якоїсь. Вони були розроблені разом з нашими міжнародними експертами. Ми дивилися і на рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, дивилися, як це за кордоном. Тому з цієї точки зору, саме з точки зору епідеміологічної, мені здається, ми повністю готові. Ну а решта – це вже в тому числі відповідальність і власників, тобто місцевої влади, або керівництва таких навчальних закладів, як вони будуть дотримуватися їх. Не лише пандемія, на жаль, мабуть, і не лише COVID-19, люди хворіють іншими хворобами. А це такою хронічною проблемою для Міністерства охорони здоров'я, там в минулі роки було закупівля ліків. Та цей процес, або, як там ваші попередники говорили, саботувався, або там відбувалися якісь дуже негарні справи. Як ви зараз оціните ситуацію із закупівлями ліків? Зараз ми перше. Те, що стосується забезпеченості лікарськими засобами в цьому році. Ми отримуємо лікарські засоби, які були кошти перераховані в 18-му і в 19-му роках. Ми простимулювали, скажімо так, наших міжнародних партнерів, погодили з ними всі процедури, і зараз, ну, кожного тижня ми отримуємо лікарські засоби, які відразу розподіляються в регіоні. Те, що стосується, ну, це, що були забезпечені в цьому році. Звичайно, така ситуація, коли кошти були перераховані в 18-му, навіть в 17-му році, коли я прийшов, у нас були залишки коштів, які були в міжнародних організаціях. Ця ситуація, ну, вона ненормальна, м'яко кажучи. Ми розпочали вже повністю
всі процеси торгів, закупівлі лікарських засобів за кошти 2020 року, які, маю на увазі, передбачені в 2020 році в державному бюджеті, знову ж таки відбувається це через ДП медичні закупівлі. Чому ми там два місяці ми займалися відповідною нормативною роботою, а саме на початок квітня, коли я прийшов на посаду міністра, в нас навіть не була сформована потреба на 2020 рік. Тобто ми не знали, в якої кількості, які лікарські засоби нам потрібно закуповувати в 2020 році. А це 485 найменувань лікарських засобів, які мають різні дозування, різні упаковки, ну тобто і все решта. Звичайно, треба було терміново зібрати цю потребу, провести всі процедури, погодити, прийняти відповідні постанови Кабінету міністрів і розпочати ці торги. Все це розпочалось, коштами повністю забезпечені, і хочу наголосити, що вони розпочались набагато раніше, ніж в 18-му або в 19-му році. Важливе питання – це про ліки для вразливих груп, до прикладу, та для онкохворих. А якою є ситуація? Чи закупає зараз держава ці ліки? Ну, звичайно, закуповує і закуповує в тих обсягах, які в нас є відповідне замовлення, як для дитячої онкології, так і для дорослої онкології. Тобто, згідно тих сформованих замовлень, ви ж повинні розуміти, що ми отримаємо, збираємо замовлення зі всіх регіонів України, якої кількості і що їм потрібно. Тільки приходять ліки, вони відразу відправляються в регіони. Я вважаю, що нема чого їх тримати тут в Києві, вони повинні бути там в регіонах. До речі, і онкологія, звичайно, є пріоритетом. Ну, не тільки онкологія. Є пріоритетом. До речі, стосовно статистики, та що у нас із кількістю онкохворих, та я чув останню цифру, яку я чув, це 1 200 000. Але також від лікарів чув, що прогресує, на жаль, ця цифра збільшується. Дійсно вона прогресує, і тобто в нас постійно додаються онкохворих, і тут, ви знаєте, велика ще проблема в тому, що в нас майже більше 50%, менше там 52% це онкохворі, якщо загалом брати, які мають третю або четверту стадію. Тобто ми дуже пізно виявляємо ці онкологічні захворювання. І одне з питань, те, що ми зараз розробляємо національну таку стратегію боротьби з онкозахворюваннями, в якої в тому числі раннє виявлення повинно бути, онкоскринінг, для того, щоб ми раніше виявляли. По-перше, це відразу зовсім інший прогноз для пацієнтів, які хворі на онкозахворювання. І, ну, і як мінімум це ще і дешевше буде коштувати сам процес лікування. Пане міністре, чому це не робилось раніше, мені невідомо, але я вважаю, що саме таким шляхом треба йти. Це позиція, яка була погоджена з провідними фахівцями нашої країни. Пане Максиме, мушу у вас зараз запитати, як я казав на початку, ми втратили частину часу через поганий звук. Чи буде у вас кілька хвилин, щоб ми продовжили після випуску новин, тому що є ще важливі питання? Ну, якщо це буде там декілька хвилин, тому що теж в мене такий дуже напружений графік. Зрозуміло, дуже дякую. Слухаємо новини. Новий вечір на радіо НВ. Новий вечір, я Дмитро Тузов, з нами на зв'язку Максим Степанов, міністр охорони здоров'я. Міністр погодився ще кілька хвилин для того, щоб відповісти на питання. Пане Максиме, я знаю, що у вас важлива нарада, тому коли у вас червона лінія, ви одразу кажіть, щоб я вас не підводив. Та? А я швидко запитую, це в продовження теми про протидію онкології, чи фінансуватиме держава програму проведення хіміотерапії для пацієнтів хоча б частково? Ну, держава і зараз фінансує цю програму. Звичайно, мабуть, не в тих обсягах, в якому ми б хотіли, але в достатньох, і кошти, які виділяються на онкологію, вони кожного року збільшуються. І в тому числі ми закуповуємо
препарати для хіміотерапії, які відразу розподіляються централізовано в наші лікарні, онкодиспансери. Як ви бачите продовження медичної реформи другої ланки, маю на увазі, я чую закиди на вашу адресу. Наприклад, депутатка Стефанишина говорить про те, що МОЗ планує повернутися до старої системи фінансування медичних закладів, а це коли гроші роздають всім. І от екс-заступник міністра охорони здоров'я Ковтонюк говорить, що в такому разі постраждають ті медичні заклади, які готувалися до реформи, вкладали гроші, інвестували, аби бути конкурентоздатними. Ваше бачення? Ну, їх креатив, там же ж, до речі, і депутат ця, і заступник, вони ж два були заступника міністра. Тому їх креативний підхід я дуже чітко побачив зараз, коли прийшов в міністерство. Я думаю, ви всі бачили, ми в країні отримали велику кількість страйків від наших лікарів, причому і як від швидкої допомоги, психіатричної лікарні, тубдиспансери. Те, що стосується реформування, я неодноразово наголошував, що це саме повинно бути реформування системи охорони здоров'я. По суті справи, створення системи охорони здоров'я, яке включає в тому числі і фінансовий компонент. Але не можна к фінансовому компоненту підходити так, що давайте просто не дамо кошти, виживуть, не виживуть. Це наша система охорони здоров'я, це наші лікарі, наші медичні працівники. Коли фінансовий компонент був сформований так, що 332 лікарні опинилися з фінансуванням нижче 50%. Зв'язок зник. Від бюджету мені дуже важко готувати їх запити. Коли ми говоримо, що, наприклад, перинатальний центр міста Житомира, один із найкращих в цій країні, опинився з фінансуванням мінус 10,2 мільйона гривень в порівнянні з минулим роком, замість 43, 32,5, і говорити, що це непотужний або неефективний медичний заклад, то це неприпустима речі. Пане міністре, я вас закликаю продовжити цю розмову. Мені здається, вона є дуже важливою. А наразі мусимо прощатися. З нами на зв'язку був Максим Степанов, міністр охорони здоров'я. Радіо НВ.